Я зі спини був. А ударник я... звучав вже потім, коли він там наткнувся прямо на удар. Це штука, вроді би воно саме найцінніше, а воно програє. Ні. Ви або не бачите. От зараз воно по скорості не програло. Я первый укол. Балки. Ну хоть и бал, я могу выиграть. Готовимся до другого раунда. Давай я оценим уже дальше, Степан. У меня уже поделал. А я вылетел, получается, и вы вылетели.